Сонечко. Я позичу сестричок на хвилинку. Чуєте це? Якесь... Нам потрібна більша рогатка. Ред, ми знайшли третій острів. Треба забути наші сварки та працювати разом. Для порятунку світу від знищення нам потрібен справжній герой. Цю вакансію вже зайнята. Гуляй! Це прикол такий? Починаю збирати команду. Ми витягнемо тебе. Том, тебе покарано! Я вже дорослий, мам! Тетяниця – моя сестра-стріблинка, мега розумна. Чекайте, хто це? І звідки в неї стільки дипломів та грамот? Ніфіга з цього не вийде. І ясно, відверта агресія. Говорить із собою. Завищена самооцінка. Шульга, тож, мабуть, відьма. Веселої тобі самоти. Мала рули. Тепер нам потрібні м'язи. Ой, мама, це шута. Так, це було жорстко. Ну добре, перший етап – непомітно потрапити на острів. Усі ці винаходи розроблено спеціально для вашої місії. Перший з них – невидимий спрей. Ух ти! І скільки невидимість триває? До віку. Завжди, що? Тіна? Ми сьогодні не зможемо побачитись. У нас взагалі є план? Повір мені, я знаю, що роблю. Маємо, що маємо. Потрібне маскування. Щоб я скиснув. А, ну дай гляну. Ні, ні, чорт! Що у вас відбувається? Ой-ой. Це що, виклик на брейкданс батл? Ти напросився! Капець. Ти що, не торкайся лави! Я тут не пролізу! А ти дубку втягни! Щось беконом смердить!